Я до сих пір не розумію, як це, як таке можливо в наш час. Війна в наш час абсолютно несправедлива і без разом це все робити. І саме головне – це стійкість, щоб це було просто… І я дуже надіюся, що ми далі будемо працювати все сильніше і сильніше, і наш темп, і емоційний стан в цьому питанні не впаде. І стійкість нам допоможе. І тому майбутнє 100% буде круте, а я хочу його дізнатись. Я насправді його не вигадую, я хочу дізнатись, яке воно буде. А я